Одеська районна рада скоротила чисельність свого апарату на 9 працівників. Мовляв, бюджет невеличкий. Тепер у райраді працюватиме замість 26 – 17 чоловік. Питання викликали неабиякі дискусії, адже деякі обранці взагалі пропонували залишити лише 6 осіб. Як ви збираєтесь витягувати 17 ставок з таким бюджетом? Якщо сокращають 15 осіб, 29 штатка була, залишилося 17 чоловік, зачем тогда, чому ми не можемо сократити їх до 6? Я знаю тільки лічні чеки з ребят, які працюють, сталкиваюсь, да, видно, що вони працюють, остальних я взагалі людей не бачу. Де ці люди, хто ці люди? В Одеському районі проживає біля 7 000 дітей-сиріт та із малозабезпечених сімей. Протягом року Одеська райрада не зробила жодного соціального проєкту, які б їх підтримали. Втім, наприкінці року депутати вирішили хоч якось реабілітуватись і виділити кошти на новорічні поздоровлення дітей. Ми зробили ні одного соціального орієнтованого проєкту, ні одного. Тому у нас є в цьому році єдиний шанс – бюджет Одеської райради на наступний рік затвердили. Він склав майже 2 мільйони гривень. 1 300 000 – це державні субвенції і 500 тисяч – доходи райради, які планують отримати у наступному році. Ці доходи складаються з 240 тисяч надання адміністративних послуг, які планує надавати районна державна адміністрація в наступному році, і з 250 тисяч надходжень, які складаються від оренди майна і оренди водних об'єктів комунального значення. Щоправда, цей бюджет орієнтовний, бо складається із залишків грошей райради та райдержадміністрації. Про остаточний бюджет скажуть вже в наступному році на сесії депутатів у січні. Та сама процедура у нас була в 2020-2021 році, і тоді вже повинні прийняти той основний бюджет, великий за основу, по якому будемо жити в 2022 році. Бюджет, який сьогодні прийнят, він фактично складається з залишків, він фактично складається там з невеликих надходжень, які передбачають на законодавчому рівні, ну і субвенції. За півтора роки деякі депутати й досі не навчились вести розмову державною мовою. На зауваження не реагують, але кажуть, що чекають листів від мовного омбудсмена Тараса Креміня. Будь ласка, державною мовою вимагають діючі законодавці. Не переживайте, не забирайте хліб у Тараса Креміня, він розбереться з цими питаннями. Жду від нього писем. І наостанок депутати від Європейської солідарності вийшли за трибуну із вимогою припинити, на їх думку, політичні переслідування лідера партії ЄС Петра Порошенка. Як відомо, п'ятому президенту України повідомили про підозру в державній зраді. Вікторія Сенько, Микита Бабенко, Медіа Ай.